Чоловік не любить з м'ясом. Робила я для себе, іноді додавала м'ясо, додавала копчену ковбаску. Ну, чоловік забракував. Сказав, традиції не треба не порушати. Так, жителька Вільнянська Олена Волох розповідає про приготування традиційної на їхньому столі страви до Нового року – олів'є. Жінка каже, намагається щороку щось вигадувати новеньке, але від радянських традицій, які були в її родині змалечку, відмовитися не може. Бабушка готувала, мама готувала, і я готую. І донька моя полюбляє олів'є. Обов'язково, щоб ковбаска була якісна. Це, мабуть, ну, сама головна умова приготування олів'є. І немає тут горошку. Чоловік не полюбляє горошок. Ну, а так, в принципі, як і готують всі. Олена каже, готує страви на замовлення. Здебільшого до Нового року олів'є оселедець під шубою. Але останніми роками, за словами жінки, замовники хочуть легких для шлунку страв. І потроху відмовляються від звичних за радянських часів. Крабові палички, яйця, жовточки я зробила соус легенький для себе, виноградик, мандарини і моцарела. В соус входить жовточки, гірчичка в зернах, лимонний сік і оливка, оливкова олійка. Це такий легенький соус до цього салатику. А ось дочка Олени, Катерина, готує здебільшого вже нові страви за рецептами з інтернету. Каже, головне, аби було смачно і гарно виглядало. Цьогоріч вперше на столі буде салат «Трансформер». В цьому році я вирішила приготувати особливий салат. Тому що ті салати, які ми готували раніше, це коли нам наші мами готували, ну, з майонезом. Це вже, мені здається, трішечки пройшлий час. Перший слой у нас буде рукола. Можна міксувати, можна і інші салати. Слабо солоні шматочки лосося. І викладаємо. І зазвичай враховую смаки своїх рідних та близьких взагалі в нашій сім'ї. Страва номер один – це олів'є. Тому, помімо цієї краси, яку я зараз вам показую, у нас на столі, на нашому, звичайно, буде класичне, смачненьке олів'є з майонезом. За словами запорізького історика Юрія Каганова, нині, попри наявність різноманіття рецептів та продуктів, господині різного віку продовжують готувати на свято страви, популярні в Радянському Союзі. Салат олів'є став маркером уніфікації побуту в усьому Радянському Союзі. І у такий спосіб формувалися такі єдині смаки. Але, повторюю, через стратегію нестачі, через стратегію дефіциту, блату, корупції. Це точно не та модель, якою можна милуватися і сприймати її з ностальгією. Історик каже, традиції – це те, що дуже важко змінюється. Але з часом, для прикладу, звичні для радянського столу салати олів'є, мімоза, оселедець під шубою будуть зникати. Як зараз з меню закладів харчування. Як виявляється, отака міжпоколіннєва пам'ять, вона дається в знаки. І та смакова палітра, яка існувала в Радянському Союзі, це більшою мірою не заслуга, а це результат виживання, стратегії виживання. Це результат адаптації людей до тих обмежень, які існували. І навіть у такому святково-обрядовому плані це чітко проявлялося. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.